Новий курс у заможне, мирне та щасливе життя для українців – це зробити можливо. Про це на зустрічі з підприємцями розповіла народний депутат Олександра Кужель. Одним з основних завдань, які ставить перед собою батьківщина на чолі з Юлією Тимошенко – ліквідувати «Нафтогаз», адже це фейкова структура, спрямована на розкрадання населення. «Облгаз підключає, робить проєкт, слідкує за якістю, відключає, збирає платежі, а «Нафтогаз» – ноль. Жодної послуги. І «Нафтогаз» має сьогодні прибутки 24 мільярда гривень в рік, нічого не створюючи. До масштабних проблем доктор економічних наук віднесла й розкрадання українських родючих земель. Наша позиція батьківщини – бистра інвентаризація і роздати всю державну сільськогосподарську землю фермерам на сім'ю на 100-150 років. 3000 гектарів мінімум, бо доходність з 1000 гектарів у фермера мінімальна – 800 тисяч доларів. Шлях до вирішення найболючіших проблем для українців – підняття економіки держави. У цьому переконаний і очільник Львівської обласної партійної організації «Батьківщина» Михайло Цимбалюк. Для того, щоб економіка запрацювала, потрібно кредитування. Кредитування під все, під розвиток фермерства, малого середнього бізнесу, великі підприємства, потрібна модернізація всього виробництва. Через зубожіння населення українці не можуть дозволити собі елементарного, тих же продуктів харчування, не вистачає грошей навіть на так звану безкоштовну медицину. Якщо ви прочитаєте цей закон, ви вже не пацієнти, а клієнти. Ми вже є клієнти. У нас нема жодних прав, у нас є по закону тільки один обов'язок – сплатити за отриману послугу. А припинення війни та повернення окупованих територій до України – завдання надважливе. Треба зробити через Будапештський формат, повернути всіх підписантів на те, щоб вони зробили всі необхідні юридичні вимоги, вплоть до суду і стягнення всіх втрат, які отримала Україна після невиконання цих зобов'язань. Роботу з покращення умов для життя українців команда Юлії Тимошенко розпочне вже на наступний день після своєї перемоги.